А у медиків професійне свято. Його люди в білих халатах відзначають у третю неділю червня, починаючи з 1980 року. Медицина України переживала різні часи. Три останні роки для вінницьких ескулапів стали чи не найскладнішими. Адже область першопроходець у впровадженні медичної реформи. Про сьогодення медичної галузі розповідає наша Лариса Бондар. Для Оксани Мусібітенко медицина – справа всього життя. Лікувати та допомагати жінка мріяла з самого дитинства. Тож вже 15 років працює медсестрою у лікарні швидкої медичної допомоги. Каже, про свій вибір не пошкодувала жодного разу. Я не знаю, на якій ще можна роботі так працювати, щоб бачити на зразу результат і бачити, чого ти йдеш на цю роботу і за що ти працюєш. Робота не залишає Оксану ані в вихідні чи свята. Як і у тисячі її колег, вона полонить всі думки, забирає і часточку душі. Вдома не забуваємося про хворих. І оце важко, ну, це буває, такі бувають хворі, що зранку встаєш і про них і зразу думаєш, не про дітей і не про чоловіка. Лікар-хірург Олег Вознюк певен, він знайшов своє місце. Згадує, коли тільки обирав професію, сумніви були, але за 17 років у ній – жодних. Колишні пацієнти – тепер добрі приятелі. Колеги – майже родина. Єдине, чого бракує лікареві – обладнання – сучасного і точного. В першу чергу страждають хворі, не лікарі. Страждають хворі, тому що фінансування на рівні мінімально. Якщо нас порівнюють, там от вже дехто має можливість, багатьох за кордон виїжджають лікуватися, потім приїжджають, нам розказують, от яка там медицина, які там умови. Ну, це не від лікарів залежить. Систему охорони здоров'я вже давно слід перебудувати, певна головний лікар міста Людмила Грабович. Три роки, що у Вінниці тривала реформа, медики гуль, звичайно, понабивали, але і розуміння, в який біг рухатись, отримали. Стратегічні цілі, які поставлені реформою, ми вірні, вони вірні. Але тактично ми вважаємо, що було багато помилок і нерозуміння, але, як я вже сьогодні казала, що тактика – це практична медицина. І, напевно, як досягати цих стратегічних цілей, треба було радитися би з людьми, які працюють в практичній медицині, в практичній охороні здоров'я. Лікарня швидкої медичної допомоги, наче військовий госпіталь, жартують в колективі. Сюди везуть всіх після екстрених викликів. Для проведення невідкладних втручань є все, кажуть медики. А от подальше лікування за існуючої системи повністю оплачує пацієнт. Як альтернативу називають страхову медицину. Нічого в нас в житті безкоштовно не буває. Так і медицина, вона не може бути безкоштовна. Тому пріоритетом, скоріше всього, так як в всьому світі, страхова медицина, яка дасть можливість повністю вирішити це питання. Сказати, коли на неї перейде Україна, медики не готові, але певні, запровадження страховок пішло б на користь і пацієнтам, і лікарям. Принаймні, звинувачень в корупції поменшало б в рази. Коли в нашій країні зараз багато говорять про корупцію і вишукують шляхи, як її подолати, якщо говорити про медицину, то все-таки я вважаю, що якщо будуть достойні заробітні плати в бюджетній сфері, я говорю за свою охорону здоров'я, я думаю, що все-таки корупції буде менше. Сьогодні зарплата лікаря вищої категорії не досягає і до 2700 гривень. Але попри це лікарі не забувають про клятву Гіппократа та не втрачають своєї громадянської позиції. Без жодних запрошень вони показали її на кривавому Майдані. Всі три місяці, поки була революція гідності, і коли люди стояли заради того, щоб наша держава розвивалася по демократичному європейському шляху, саме, як тоді казали, янголи в білих халатах стояли пліч-опліч з цими людьми. Наразі у Вінниці функціонує 15 медичних закладів. Допомогу хворим щодня готові надати більше 3000 медичних працівників. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта». Добре.